Відразу перше питання. Чи загрожує окремим районам міста підтоплення талими водами? І які вже заходи вживаються, аби цього уникнути? Добрий вечір. Я хотів би почати розмову нашу про те, що на території міста Дніпропетровська, на території всіх 8 районів, у нас є в тому чи іншому моменті певні зони підтоплення. Вони визначені. Наприклад, по Амуру Ніжньодніпровському це 29 зон підтоплення, Бабушкінський район 4 зони підтоплення, Жовтневий район 6 зон, Індустріальний 8, Кіровський 3, Красногвардійський 3 зони. Самі найбільші в нас проблеми – це взагалі Ленінський район. Це 9 зон підтоплення. І підтоплюється 953 будівель, де мешкає більше 3 тисяч чоловік. Практично 4 тисячі. Скажіть, будь ласка, які заходи вживаються, аби уникнути підтоплення в цьому році? По-перше, було проведено ряд заходів, що стосується мобілізації місцевих ресурсів, в першу чергу виконавчих районних комітетів у місті. За певний час, за останні там роки, було закуплена певна кількість техніки, яка на сьогоднішній день готова і вже виконує завдання по ліквідації тих чи інших підтоплень. Проходить спільна співпраця і місцевих районних в місті рад, представників МНС, якщо не справляються, і спеціалізованих підприємств. Це підприємство гідроспоруди, в першу чергу, і нашого підприємства. І тому от самі такі моменти, де були, якщо ми згадаємо, повернемось там 3-4 роки, ми все ж таки більш підготовлені і більш практично зараз виконуємо, не тільки ліквідуємо, а попереджаємо підтоплення. Оце так на сьогодні. Скажіть, будь ласка, я знаю, що готується масштабний проєкт, це будівництво гідроспоруди у Ленінському районі, який дозволить покласти край підтопленням приватного сектора в цьому районі. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проєкт. Ви знаєте, тут, по-перше, треба історично повернутися до забудови Ленінського району. Якщо взяти і говорити про те, що у нас є вулиця Братів Трофімових, і якщо дивитися в напрямку Дніпродзержинська, от вона перекриває всю забудову, де є забудова приватним сектором, аж до залізничної колії, яка знаходиться на вершині. І от всі ці дощові води, під час таяння снігів, під час рясних опадів, коли в нас, наприклад, 2 роки назад було, під час забудови, особливо ця забудова, вона була найбільш інтенсивна після Другої світової війни. І коли забудовувалися приватною, не ураховувалися ті можливості і не передбачалися те, що може підтопитися, може затопитися. Відповідно, дороги не були витримані в тому напрямку. Дороги там повинні були виконувати як дощоприймальні канали. Вони повинні були перехвачувати цю воду і виводити до річки Дніпро. А в результаті ми на сьогоднішній день маємо, що будівлі знаходяться нижче рівня дороги, десь на метр, в деяких місцях, там, де особливо інтенсивне підтоплення, до 2 метрів. Уявіть собі різницю. І в зв'язку з цим останні 3 роки розроблявся дуже серйозний проєкт. Він називається «Захист території від підтоплення і затоплення, направлені на запобігання розвитку небезпечних геологічних процесів в межах вулиць Вільямса та Андрійченка». Був закінчений проєкт в прошлому році. На сьогоднішній день він пройшов узгодження, пройшов експертизу. І перша черга цього проєкту в цьому році вже буде реалізована. Реалізація навіть першочергових оцих заходів надасть можливість стабілізувати ситуацію, не впливати на погіршення ситуації. Скажіть, будь ласка, скільки коштує цей проєкт? Адже очевидно, що це дуже затратний. Так, це доволі такі. Чи знайшли гроші вже на нього? Чи він роки існує наперед? На першочергові заходи, на першу чергу, на сьогоднішній день, кошти виділені в повному обсязі. Міський бюджет чи? Міський бюджет. На превеликий жаль, ми далі будемо, я хотів би говорити, про те, що проблеми з підтопленням, те, що стосується міста Дніпропетровська, це все ж пов'язано в більшості випадків незапланованої забудови, бездумної забудови наших попередників. На превеликий жаль, але це факт. Ви розумієте, коли ми не витримували норми, навіть ті, які були в ті часи, я говорю про забудову, коли ми перекривали ті ж русла балок, там, де повинна була відходити вода, перекривали якимись будівлями чи спорудами, а потім питала, чому в нас підтоплює. Це одна із проблем.
коли водовідвідні канави, які в нас є навіть по лівобережжю, лівобережжя у нас більше, ну, більше є проблеми по підтопленню. Але при тому ж, коли ці відовідвідні канави засипаються сміттям, тампонуються, перекриваються, а потім ми говоримо, а чому нас підтоплюють?